Під час виконання службових обов'язків загинув рятувальник із Звенигородщини Сергій Бігун. Про таке повідомляє прес-служба головного управління ДСНС Черкащини. У службі порятунку він пропрацював 12 років. Колеги та товариші згадують Сергія як сміливого та рішучого, відданого службі професіонала. Нагадаємо, 9 березня на автодорозі Золотоноша Черкаси-Сміла-Умань Сергій Бігун разом із командою ліквідував загоряння на узбіччі. У цей час 31-річна кермувальниця автомобіля Honda Accord, не дотримавшись безпечної швидкості руху, здійснила наїзд на рятувальника. Чоловік перебував у важкому стані.